Вночі близько першої ночі ворог завдав ракетного удару по місту Харків. Зафіксовані прильоти трьох ракет попередньої С-300 по території цивільного підприємства. Сталася пожежа. Інформація уточнюється. Протягом доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Внаслідок артилерійського обстрілу села Козача Лопань Харківського району пошкоджено дві господарчі споруди – паркан та сарай. Сталася пожежа. У селі Басове Богодухівського району обстрілом пошкоджено приватний будинок та господарчі споруди. У селах Кіндрашівка та Глушківка Куп'янського району через обстріли горіла суха трава у полі. Близько 11-ї в лісі поруч з селом Москіл-Ізюмського району місцевий мешканець 52 років наступив на протипіхотну міну типу «Пелюстка». Госпіталізований з пораненням в стані середньої тяжкості.